Учасники виїзної наради зустрілись на оглядовому майданчику на покрівлі Музею історії Запорозького козацтва, що вже протягом 6 років не приймає відвідувачів. Директор Національного заповідника Хортиця Максим Остапенко вказав на основні технічні проблеми споруди, які досі не вдалося ліквідувати. Були випадки, коли практично музей працював і зверху цієї висоти падали плити, оце обліцування. Крім технологічного складу самої будівлі, яка має фундаментні проблеми, оця от проблема всіх цих фасадів, які були в свій час зроблені з важких гранітних матеріалів, але вони абсолютно не придатні для сучасної експлуатації. За проєктними розрахунками 80-х років, пропускна здатність цих приміщень становила 35-40 тисяч відвідувачів у рік. Нині Музей історії козацтва разом із історико-культурним комплексом «Запорозька Січ» щорічно відвідує 250 тисяч туристів, повідомив Максим Остапенко. Уявіть собі, одночасно 90 автобусів, близько 200-300 автомобілів і колосальна кількість людей, пішоходів, які сюди приходять. Інфраструктура не готова, туалетів немає. Тобто все це потребує серйозного оновлення, тому що музей без повноцінних зручностей для людей і здорових, і людей з інвалідністю по сучасним нормам, по сучасному законодавству не може існувати. Будівля не просто аварійна, вона небезпечна для життя. І саме через це музей закрили для відвідувачів, підкреслив Максим Остапенко. Зайшла дитяча група сюди, а через 3 хвилини звідси упала 70-кілограмова пліта гранітна. Директор запросив гостей усередину приміщення, показав, в якому стані зараз перебувають експонати. У фойє на підлозі – тазики та відра для збирання води, що накопичились у стелі від вчорашніх дощів. Дощів немає, але вода знаходить собі отвори і далі продовжує рухатися. І в такому стані реально оці от плити перекриття. Можна підняти голову і все це побачити. Це реально найбільша проблема. У залах музею, вкриті плівкою, не вивезені великогабаритні об'єкти. Тільки 4 діорами зараз у повній безпеці, розповів директор. Останній бій князя Святослава, Рада на Січі і будівництво Дніпрогесу, вони повністю збережені, вони можуть бути відкриті в майбутньому, звісно, в майбутній оновленій експозиції. Працівники Національного заповідника Хортиця очікують завершення робіт над створенням проєктно-кошторисної документації. Вона визначить остаточну вартість реконструкції музею. Однак вже зараз можна сказати, що сума коливатиметься від 40 до 200 мільйонів гривень, повідомив Максим Остапенко. Одночасно реконструюватимуть і курган біля музею. Планують його створити також безбар'єрним, тобто доступним і для людей з фізичними вадами. Для цього хочуть звести навколо пагорба сходи у вигляді спіралі, а зверху – оглядовий майданчик. Нагадаємо, у 2015 році через аварійний стан будівлі Музей історії Запорозького козацтва закрили для відвідувачів. Відтоді співробітники заповідника здійснювали його частковий ремонт. Експонати розподілили по різних музеях у місті та в куренях історико-культурного комплексу «Запорозька Січ». Одночасно шукали джерело фінансування для масштабної реконструкції закладу. Торік у рамках ініціативи президента України за участі Міністерства культури стартувала програма оновлення 100 культурно-історичних об'єктів державного значення, серед яких і Музей історії Запорозького козацтва на Хортиці. Значні зміни у його стані можна буде побачити вже влітку на День незалежності України. А зараз Олександр Старух запропонував широке загальнонаціональне обговорення теми, якою має бути Хортиця. Національна рівня пам'ятка, і нам треба національна дискусія із залученням всіх фахівців. Я гадаю, що в деяких питаннях і міжнародних фахівців, якщо ми говоримо про музей судноплавства майбутнє, то, мабуть, там міжнародні фахівці нам потрібно будуть, бо в реконструкції суден у нас, мабуть, знаходиться і музей, і його співробітники в Україні найбільш фахові. Але нам треба досвід ще й західних країн, де ця історія теж розвинута. Тому друга наша частина і важлива – це розпочати національну дискусію, якою ми бачимо Хортицю. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.